Архітектурна пам'ятка та один із символів Маріуполя – водонапірна вежа – завжди була магнітом для містян та приїжджих, тому її реконструкція – особливо делікатний процес. Внутрішні роботи вже закінчили, зовнішні тривають. Антон вважає, якщо воду ця будівля вже не качає, то її варто перетворити на спортзал. Більше спорту, я сам спортсмен, люблю спорт, але от нет такої можливості. Постійно велике кількість грошей беруть за це. Проте інші містяни дуже хотіли б побачити у вежі оглядовий майданчик, адже там можна проводити екскурсії. Звідти повністю видно історичну частину міста. З удовольствием посмотреть панораму міста. Може, море буде відсюди видно. Це красиво, звісно. Ще одна ідея – створити у старій вежі туристичний простір. Будуть роздавати флаєри, в яких буде описуватися, куди потрібно сходити в місті, що побачити. Історія вежі унікальна. Виявляється, у неї є близнюк. Наша – точна копія такої споруди у Рибінську, яку побудували у 1901 році. Маріупольську версію звели через 9 років за проєктом архітектора Нільсена. Вона заввишки 33 метри, але на поверх нижче – Рибінської. Городскую водонапорную башню и разветвленную сеть водопроводной системы, которая включала в себя 21 километр, если по современным меркам. В городе было обустроено два резервуара на улице Митрополитской и один резервуар на 5000 ведер непосредственно в самой водонапорной башне на третьем ярусе. Тепер на першому поверсі розташовуватимуться туристичні пункти, де можна буде дізнатися про цікаві місця Маріуполя, трохи вище – майданчик для коворкінгу. Коворкінг – тобто пространство, куди люди можуть приходити і працювати. В першу чергу ми, звісно, хотіли б тут бачити IT-кластер, який буде допомагати далі розвивати і настраювати таку індустрію. На одному з поверхів збереглися залишки резервуарів. Саме там можна буде зануритися у минуле. И будет 3D-музей. Ну и, наверное, самое главное, это на самом последнем этаже, это уникальный вид на весь город. Уже на День міста жителі та гості Маріуполя зможуть побувати на різних локаціях вежі та помилуватися краєвидом з оглядового майданчику. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».